У садочок збираєшся? Так. В яку групу? Забув. Журавка. Журавка? Я теж, до речі, в журавку ходив. Після літніх канікул Юркові знову в дитсадок. Стан здоров'я хлопчика перевіряють фахівці Центра первинної медичної допомоги з Бахмута. Усі співробітники нашої амбулаторії, ми всі з Бахмута. Три педіатри, два терапевти та два сімейних лікаря. Релокована амбулаторія в Дарницькому районі Києва відкрилася навесні. Пацієнти тут теж здебільшого переселенці. Бахмутці, переселенці із Запорізької, Херсонської, Донецької областей. Відсотків 80 – внутрішньопереміщені люди. Є з Вугледару, з Нової Каховки. Вони потрапили в таку ж життєву ситуацію, як ми. Ми гарно розуміємо один одного. Пацієнтів Бахмутського центру первинної меддопомоги розкидало по всій Україні, кажуть медики. Але з героєм нашого сюжету вони досі на зв'язку. А у кого ви в Бахмуті були на декларації? У Марини Леонідівни. Так, була така. Була така. А що трапилося у вас? У чоловіка почали сильно набрякати ноги. Він гіпертонік, так само як я. В якому місці ви знаходитесь? У Дніпрі. Сергій дає жінці медичні рекомендації, які можна озвучити дистанційно. І додає, днями амбулаторія Бахмутської первинки відкриється ще й у Дніпрі. Там будуть лікарі. Нехай чоловік звернеться. Треба йому зробити кардіограму. Гіпертонія на фоні важких стресів, шлункові проблеми від нервів та тижнів, проведених у підвалах. Загострення багатьох хронічних захворювань – це найпоширеніші діагнози переселенців із тих міст, які руйнує ворог. Не було телефонного зв'язку, не було світла, ми не могли робити аналізи. Газ у нас відключили ще в травні 2022-го. В січні зачинилася остання аптека, і ми розраховували тільки на медикаменти, що залишились. У таких умовах, іноді вмиваючись дощовою водою чи розтопленим снігом, терапевт Сергій Старусєв виконував свій медичний обов'язок у рідному Бахмуті. Там народився, там жив і працював. Ми лікували не тільки цивільних, військових теж. На базі одного із закладів був спочатку госпіталь, туди був приліт. Госпіталь з'їхав, всі, кому була потрібна допомога, всі йшли до нас. Залишив рідне місто Сергій лише в березні цього року. За тиждень до того, як рашисти вщент випалили район, де діяла його амбулаторія. Ось як ми опалюємо лабораторію. Буржуйка стоїть. Тут було робоче місце, але після того, як над головою пролетіло, довелося його трошки пересунути подалі. Ось такі до нас красені прилетіли. Ми залишились з батьком. Сім'ю вивезли. Жінку, матір, сина. Батько водій, переніс інсульт. Я його підтримував, він мене. А це наслідки зимових ворожих атак. Один зі снарядів розірвався за 20 метрів від амбулаторії. Сусідський будинок, йому пощастило менше. Ось наслідки авіаудару. Рами вже місцеві позабирали, тому що нічим опалювати. А от приліт, от така вирвочка. Ось так люди живуть. Термометр, фонендоскоп, медична аптечка. З такою зброєю в руках Сергій залишався під обстрілами в Бахмуті, долаючи страх, долаючи хвороби, намагаючись врятувати кожного. Дивлюсь рану, там стегнова артерія пошкоджена. Намагаюся перетиснути її. Відкриваю, а там ще пошкоджений живіт. Не врятували. Помер у нас в амбулаторії. Дуже неприємний спогад. Було й таке, що цілими днями виписували довідки про смерть. Окуліст загинула при евакуації. Дехто з колег пропав, за них нічого не відомо. Із медзакладів, які готові до роботи, не залишилося жодного. До повномасштабного вторгнення Росії в Бахмуті з населенням 70 тисяч чоловік у 10 поліклініках працювали приблизно 40 терапевтів, педіатрів, сімейних лікарів, згадує Сергій. Зараз це місто, де не залишилось лікарень, медиків, пацієнтів. Найцінніше я вивіз собаку. Річ, дворняга. Дружина знайшла.
Вимахав ось такий, 30 кілограмів дворняга. Зараз Сергій, як сам каже, вчиться жити з нуля. Разом із сім'єю, поруч із сином. Знімає квартиру та не зраджує клятві Гіппократа. Лікує переселенців і жителів столиці. Роман Барашев, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».